Чи можливий в Україні відродження фашизму або нацизму? Я думаю, ні, оскільки вже в нас розвивається демократичне суспільство, і взагалі народ вже став на нову ланку розвитку, тому я думаю, що фашизму вже немає, ну, якби, існування в цьому світі, взагалі в Україні. А на вашу думку, то, скажімо, зараз є певне відродження крайньо радикальних, крайньо правих таких сил? Ну, я вважаю, що це ніяким чином не стосується відродження взагалі фашизму, тому що це взагалі інше таче. Ну, я вважаю, що нацизм – це якби возвищення по етнічному, по якомусь принципу тої чи іншої етнічної групи. А націоналізм? Ну, націоналізм – це патріотизм, це захист національних інтересів своєї держави, тому що на сьогодні сучасній термінології слово «нація» в багатьох мовах – «nation», «націон» вважається як, ну, вживається як синонім слова «держава». Тобто держава – це сукупність всіх її громадян, весь народ, незалежно від етнічного, расового походження. Скажіть, будь ласка, чи можливо в Україні повернення нацизму? Ні. Ні. Націоналізм з нацизмом немає ніякого співвідношення. Ваша думка, чим саме вони відрізняються? Тому що лежить ненависть у нацизмі в основі. От і все. А ненависть – це не наш шлях. Отже, як ви відрізняєте в себе всередині націоналізм, патріотизм і нацизм? І чи відрізняєте ви їх? Звичайно, це різні речі. Націоналізм – це приналежність національна, патріотизм – це кохання до своєї батьківщини, а нацизм я взагалі не буду коментувати, я його не поважаю. Нацизм – це те, що встановлює контроль за думками, ідеями усіх громадян, тотальний контроль. На жаль, ми маємо зараз тенденцію до тоталітаризму в Україні. Насправді, люди, які люблять свою країну, які виступають за її незалежність, їх можна називати як завгодно. Можна називати патріотами, можна називати націоналістами. Але питання в тому, що головний водорозділ, який зараз лежить в Україні, це або українці будуть мати свободу і права, або ні. Ну, в сенсі, я бачу, що здебільшого націоналізм – це консервативний рух. Ну, сьогодні в Україні він так представлений. От. Я, звісно, не можу сказати, тут є люди, які патріоти України. Особисто я не патріот, якби, і я не підтримую цієї всієї істерії, яка відбувається навколо. Я считаю, что крайне левые и крайне правые, они отличаются идеологией, но они гораздо ближе, чем умеренные люди друг к другу. То есть и крайне правые, и крайне левые, они негативны для державы.